В окупованому Криму заочно винесли вирок голові Меджлісу кримсько-татарського народу Рефату Чубарову. Підконтрольний Кремлю так званий Верховний суд Криму засудив Рефата Чубарова до 6 років ув'язнення, а також наклав 200 тисяч рублів штрафу і 200 годин виправних робіт. Це покарання йому призначило нібито за організацію масових заворушень під стінами кримського парламенту у 2014 році. Тоді у Криму тисячі проукраїнських активістів, зокрема і кримських татар, вийшли на підтримку територіальної цілісності України. На вирок суду вже відреагувала і уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Сьогоднішній вирок став ще одним свідченням того, що країна-окупант продовжує політику переслідування та репресій українських громадян. Закликає міжнародну спільноту посилити тиск на агресора, аби змусити негайно звільнити усіх, кого незаконно утримують в Російській Федерації та на тимчасово окупованих територіях. В свою чергу голова Меджлісу Рефат Чубаров додав, що цей вирок – ніщо інше, як зізнання окупантів у своїх злочинах проти людей. Оголошення мені вироку, який російським окупантам не в змозі реалізувати, є ще одним приводом, щоб на повний голос говорити про десятки насильно викрадених людей, про яких і сьогодні немає жодної звісточки, про сотні незламних кримських татар, а також етнічних українців, реально позбавлених волі російськими окупантами. Додамо, що за даними правозахисної групи «Кримсос», в Росії та Криму за ґратами перебуває понад 90 політв'язнів з півострова.